Без російського імпорту у вбиральнях із початку квітня возити туалетний папір від держави-агресора заборонив парламент. Чи призведе це рішення депутатів до дефіциту в Україні? Магазини проінспектували мої колеги. Рядочком конвейерною стрічкою рухаються до пакування рулони. Сірий папір за білий целюлозний і дешевший, і екологічніший. Макулатурний папір робиться із сировиною, є макулатура – це архів, газети, журнали, книжки. Російський, що білий, що сірий, від початку квітня ввозити до України заборонили. Не треба запасатися, не треба боятися. Бо дефіциту не виникне. Сіренькі рулони на полицях наших магазинів і до заборони були лише вітчизняного виробництва. Три підприємства. Їм належить, мабуть, процентів 90-95 ринку. І ціни заборона не піджине. Залишаться на рівні 2-5 гривень. Використовувати газетний папір у вбиральні не доведеться. Ми такі рушнички, бачите, ми їх робимо 18 мільйонів. Вітчизняні фабрики виготовляють так багато товару, що половину продають за кордон. Так само, як і енергетики дають кіловати країні ще й з надлишком. При наявності власних потужностей зрозуміло, що краще виробляти електроенергію власно і не купувати. Ввезення за кордону туалетного паперу заборонили, а от імпорту світла державні мужі ніяк не поборють. Імпорт електроенергії з Росії, Білорусі продовжується під часи максимуму і так далі. І коливання такі від 200 до 800 мегаватт іноді. Це дуже велика величина. Експерти підрахували, кожен 10-й кіловат у державі цього року імпортний, а їх могли дати українські енергетики. От уявіть, як можна зупинити цілу одну атомну електростанцію України, наприклад, Хмельницьку, заради того, щоб купляти електроенергію агресора. Є ще одна проблема. Цей рік Україні важливо було прожити без російської чи білоруської енергії. Ми мали би принаймні рік провести у такому закритому режимі і довести свою самодостатність для того, щоб бути поєднаними з ринками Європейського Союзу. Купувати у білоруської АЕС кіловати, від яких відмовились у ЄС, це ляпа з західним державам, прихильним до України. Вони вбачають для себе цьому загрозу. І литовці, і поляки, вони є такими нашими правдивими виразниками інтересів України і в НАТО, і в Європейському Союзі, то ми мали би враховувати позиції їхні. Поки до України і далі женуть імпортні кіловати від ворога, з полиць крамниць допродають залишки російського паперу. Ленінградська область, город Світогорськ. Українські рулони на полицях магазинів нині переважають, бо закон про заборону імпортного паперу набирає сили. А про заборону імпорту світла – лише у проєкті. Софія Москаленко, Інна Гуріненка, Оксана Лабойко, Олександр Давиденко. Деталі.